Усім привіт! Сьогоднішню свою інспекцію програма «Теплоє» проведе в дуже цікавому будинку. Номер 35 по вулиці Гончара в місті Києві. Кияни знають, цю багатоповерхівку часто проїздять повз неї. Це елітна новобудова. Здание интересно тем, что имеет разную этажность в разных секторах, а также состоит из двух частей. Одна жилая, а вторая офисный центр. Мы проверим тепловый пункт, инженерные системы, проверим вікна, утеплювач и обязательно залезем на дах будівлі, звідки відкриються неминучі дуже цікаві ракурси. Сьогодні у програмі в елітному будинку ніхто не проконтролював роботу трубопроводів. Хитрий клапан з назвою «Після себе» не дає розірватися шлангам в квартирі. Система сніготанення на даху 16-го поверху і як добитися правильного встановлення вікон від халтурних монтажників. Що в принципі дуже приємно знаходитися в типовому пункті, який гарно облаштований. Тут чисто пофарбовані стіни. Разом з тим не можу не відзначити, що тут в принципі тепло. Це значить, що і я бачу, ізоляція на трубах недостатньо або відсутня. І це проблема типова. На жаль, така сама типова проблема ось ці шайби. Я знову стикаюся з цією шайбою. Шайба стоїть між автоматичним регулятором перепаду тиску і ось цим регулятором за погодними умовами. Данфос. Чудових два блоки, однак вона між ними тільки зайва і шкодить системі. Не знаю, чому її вставляється тільки для Києва. А, Грицько, послухай, ти стоїш якраз біля насосів, я бачу, що на них немає частотного регулювання. Я розумію, що для найнижчого класу ефективності це може бути, що вони без частотного регулювання, однак тоді між подавальним трубопроводом і звороткою системи опалення має бути перемичка. Ти бачиш ту перемичку тут? Знаешь, Микола, я здесь ее не вижу, но она действительно важна, потому что если сверху установлены такие важные приборы, как терморегуляторы на радиаторах, если зимой пригреет солнышко, включат утюги и электроприборы, терморегуляторы начнут закрываться и экономить энергию. В таком случае может возникнуть в системе нулевой расход и увеличится давление. И от такого давления вот эти вот насосы попросту могут сгореть. Поэтому очень важно установить вот между этими двумя трубами перемычку и в нее установить автоматический перепускной клапан. Автоматичный перепускный клапан. Григорію, треба перевірити ще радіатор у приміщенні. Ми зараз працюємо тут в коридорі загального користування, на кожному поверсі по 3 квартири, ну і відповідно 3 стояки. Я поки що бачу, що вони всі не відповідають тому, що потрібно бути, тому що ось тут, наприклад, встановили регулятори перепаду тиску, однак жодних приладів обліку я не бачу. А, наприклад, в другій квартирі не тільки теплолічильників і самих регуляторів тиску немає, запаяні ці трубки, напевно, ще приведені в експлуатацію, взагалі розплющені капілярні трубочки. Григорію, що ти на третьому там бачиш? На моєму стояку все гораздо інтереснее. Здесь установлений і перепадник, і счетчик тепла, що, в общем-то, правильно, але є один нюанс. Перебита капілярна трубка. Принцип роботи перепадника такого. Когда в соседней квартире терморегулятор на радиаторе закрывается и соседи начинают экономить, избыточный теплоноситель поступает сюда, в этой трубе повышается давление. По капиллярной трубке сигнал об избыточном давлении идет в автоматический регулятор избыточного давления. И он говорит, стоп, мне чужого не надо, будем платить только за себя. А здесь жильцы платят и за себя, и за соседей. Сьогодні ми побачили характерну проблему України – це відсутність державного і недержавного контролю за дотриманням будівельних норм з енергоефективності. Відсутні терморегулятори, відсутнє гідравлічне балансування системи, відсутній облік. Держава повинна за цим слідкувати.
Головне завдання при модернізації цього будинку – налагодити роботу теплового пункту без використання застарілих і шкідливих запобіжних шайб. А після того виконати ізоляцію труб і стиків, також привести до ладу роботу системи опалення, обладнання якої наразі не функціонує, а саме відновити роботу балансувальних клапанів, розташованих на поверхах, встановити радіаторні терморегулятори в тих квартирах, де їх самостійно демонтували, після чого можна вдатися до встановлення теплолічильників, які дадуть змогу кожному платити рівно стільки, скільки він спожив тепла. І на всі ці роботи держава готова компенсувати 40% витрат для ОСББ та ЖБК. Сьогодні в Тепло.UA стало відомо, перебиті і запаяні капілярні трубки. Навіщо їх взагалі встановлювали? Далі вам покажуть, які вікна в новій квартирі треба одразу перевстановлювати. І просто зараз діти руйнують цоколь. Їх за це треба карати. Спонсор показу «Церезіт». Професійні системи отеплення фасадів. «Церезіт». Впевненість у результаті. Григорію, дай я помірую тут так звану підмостку. От мостка тут належна, 94 сантиметри, майже метр. Однак зверни увагу на те, що ось вони утеплили цоколь і закінчується це утеплення якраз от мосткою. А в принципі ми ж знаємо, що утеплюється цоколь на всю глибину промерзання. Ну і сам утеплювач. Ну нехай його товщина в принципі належна, там 5 з чимось сантиметрів. Однак матеріал, який використовується, пінопласт, це зовсім не те, тому що ми знаємо, що тут треба використовувати екструдований полістирол. Ну і крім всього, щоб уникнути ось таких механічних ушкоджень, деформацій, використовується навмисна антивандальна штукатурка. Тому що цоколь – це ж ореол життєдіяльності дітей. А від дітлахів чого завгодно можна чекати? Нигде нету розсечок, которые должны быть через каждые три этажа минеральной ватой, плюс нету обрамления окон минеральной ватой, которая не горит. А выше 9 этажа вообще запрещено утепление полистиролом в жилых зданиях. Там должна быть минеральная вата, а здесь пенополистирол. Зверніть увагу, встановлюють так звану систему сніготайні. Ось я бачу конструкція для наступної воронки. Вона отак вставляється. Тут по колу йде контур електричного нагрівання. Він нагріває як саму всю цю штуку, так і повітря, яке під нею, під мембраною йде, нагріває, в принципі, якийсь радіус навколо цієї воронки, що дозволяє снігові взимку таяти і воді зливатися. Це дуже важливо, а надто для високоповерхових будинків. Ридко, а що там з утепленням даху? Коль, тут не то, что с утеплением, здесь с перекрытием крыши проблемы. Она покрыта абсолютно неверно. Здесь прямо на резиновую основу положили листы экструдированного полистирола, а сверху засыпали их щебнем. Без стяжки, без какой-либо гидроизоляции. Влага течет прямо в квартиры, не попадает, естественно, до водостока. Это все надо демонтировать и делать заново. Поэтому сознательные люди вынуждены самостоятельно заниматься обустройством своей крыши и ее утеплением. Вот. Пример такого утепления, посмотрим, 22 сантиметра, в принципе, должно быть достаточно. Рубероид положен хорошо, все швы заизолированы, есть следы термоизоляции, приходится крышу утеплять самостоятельно. Обследовав этот 16-этажный жилой дом, можно сделать несколько неутешительных выводов. Выявлено грубейшее нарушение требований ДБН по пожарной безопасности. В качестве утеплителя выше 9 этажа применен пенополистирол, а это запрещено, и отсутствует противопожарное обрамление оконных проемов. Кроме того, толщина утеплителя должна быть не 100 мм, а не менее 130, исходя из толщины стены в один кирпич. В данном же случае, помимо наличия теплопотерь, может происходить конденсация влаги внутри стены, что приведет к сокращению срока эксплуатации системы теплоизоляции. Эту фасадную систему довольно сложно и дорого привести в вопросах энергоэффективности в соответствии ДБН и ДСТУ. Мы имеем негативный пример того, как жильцы стали заложниками этой ситуации, сознательно созданной нерадивым застройщиком и проектировщиком. 16
поверхів – це масивна споруда. Площа стін сягає кількох тисяч квадратних метрів. Ціна утеплювача на основі мінераловати – 600 гривень за квадрат. Вартість одного квадратного метра пінополістирольного утеплювача – 550. Тут стіни потребують комбінованого утеплення на різних поверхах товщиною мінімум 150 мм. За цим треба стежити під час зведення будинку, інакше потім він потребуватиме комплексного переоздоблення. Цоколь на всю глибину промерзання реально утеплити системою «Імпактум» вартістю 800 гривень за квадратний метр. Це стане, крім іншого, перешкодою для руйнування цоколю дітьми. А я бачу, що гарно, що вони встановлюють пластикові вікна, однак мені здається, вже на око. Поміряй, будь ласка, на око я бачу, що воно вузьке. 55 мм. В літньому домі, як і в будь-якому другому, то абсолютно недостатньо, тому що по сучасним стандартам енергоефективності мінімум 70 см, да, двокамерний стеклопакет. Но, тим не менше, це вікно встановлено з порушенням всіх стандартів установки окон. Відсутствують отливи, нету защитної пленки. Под отливом не защищены изоляцией монтажная пена, она в труху превратилась, вот прям видно, потому что на нее попадает влага, воздух и солнечные лучи. То есть такое окно надо переустанавливать. Ну або другий варіант – це вимагати від всіх монтажників дотримуватися всіх норм пару, шуму, гідроізоляції, тобто фактично перевіряти кожен крок будівельників. Да. Действительно, каждое окно должно быть смонтировано с отливом. Обратите внимание при монтаже на угол наклона отлива, который должен быть не менее 15 градусов. Вода должна стекать вниз. Если вода попадает в монтажный шов, она там может замерзнуть и привести в негодность все окно. А также хотелось обратить ваше внимание, что окна листом бумаги не проверяются, так как на качество окна влияет очень много факторов. Перевірка вікна білим папірцем – популярний народний метод, проте він не зовсім коректний. Адже налаштування вікна може бути різним, а специфіка деяких віконних ущільнювачів полягає в тому, щоб максимально спрацьовувати при поривах вітру. При цьому 80% працездатності і функціональності вікна залежить від монтажу. Проявіть ініціативу та під час установки зверніть увагу на наступні деталі. Кілька разів відкрийте і закрийте вікно, при цьому ви не повинні докладати особливих зусиль. Стулка повинна не затирати раму, монтажна піна не має визирати і обов'язково після монтажу майстер повинен зняти захисну плівку з профілю. Сьогодні ми дослідили дуже цікавого випадку. Зовні це елітна новобудова, однак я звернув увагу, що тут є теж морока. Є клопіти з налаштуванням теплового пункту та інженерних систем. Є розбалансування за поверхами і за квартирами цього будинку. Да, а оболочка здания не выдерживает никакой критики. Отсутствуют тамбуры в подъездах, нет доводчика на дверях в местах общего пользования. Окна установлены с нарушением всех технологических процессов, а также стены тоньше, чем требуют этого современные нормативы. Плюс крыша не то что утеплена неверно, она даже не была укрыта рубероидом. Сьогодні держава компенсує 40% на витрати з енергоефективності з модернізації будівель. Деталі цієї програми я раджу всім дізнатися у кол-центрі на сайті Агенції Держенергоефективності України. Якщо у вас максимальні тарифи на опалення, треба починати модернізацію. І скільки сьогодні держава реально компенсує витрат для ЖКХ?